щедро впав наш замок. Так? Так. Панчик теж згодний. А такі маленькі ми сюди поставимо. Давай, Рамчик, дивися. Як у нас це гарно вийшло, так? Каже, червоне на зеленому, а зелене на оранжевому. Каже, це просто круто, так? Ну, скажи, Рома. Він такий радий, що вже сил, мабуть, немає. Говорить. Давай, що ще будемо ставити? Такі штучки поставимо? Що будемо робити ще раз, тобі Рамчик ставити? Ой, какая башня. Ой, какая башня получается, да, Ромка? Такие. Это маленькие. Сейчас еще поставим сюда. Так, ты правый. Скажи, будет кидашок у нас, да, Ромчик? Да, Рома. Рома, ой, какая башня. Такую. Рамчик, все выходит у нас с тобой, бачишь? Які ми з тобою молодці. У нас з тобою все вийде, Рома. Бачиш? Отаку штучку і таку. Каже, класно, у нас все виходить. Яку? А де у нас такий великий зелений кубок? Давай такі трикутнички ще поставимо жовті. Та, Рамчик? Дай мішки. Замок, дай мішок. Да, Ромка? Ти щасливий, так? Каже, ура, все у нас виходить. У нас височезний буде замок, так? Давай думати, що ще поставимо сюди? Так не вийде нас. Будь здоровий. Чи ти не чхаєш такою штучкою? В серединці. Шукай, Ромчик. От жовтий. О, я не побачила. А вон синій. Отак. Ромчик, у нас же великий замок з тобою виходить, так? Такі поставимо кубики. Так, каже, так гарно виходить. Скажи, Ромчик. Каже, так, дуже гарно виходить на всіх. Такі кубики тут поставимо. Де у нас ще кубики? Дивися, Ромчик. Такий кубик у нас є. Ми його один сюди поставимо. І де тут ще маленький? Ось тут. Отакий тако поставимо. Обережненько, щоб нас не впало нічого. А то впаде і нічого більше не буде. Та, Рамчик? Ой, такий маленький синій поставимо, якщо він нам влізе. Та не влізе. Такий гарний, каже, так? Каже, ух ти, який гарний, та, Рамчик? Так, отакі штучки ми поставимо з тобою, так? Так, поставимо, трошки я поплутала, Рамчик. Каже, класно, у нас виходить з тобою, Рамчик. Класно, класно, скажи, так? Класно. Що ще будемо? Такі трикутнички можемо поставити з тобою, так? Так, Рамчик, каже, так гарно у нас з тобою виходить все. Так, такі у нас будуть, як крила. Де у нас ще такі? Пошукай, Рамчик. О, є ще одні такі. Каже, класний. У нас такий замок з тобою вийшов. А ти в ньому принц. Ой, які кубики саме шукали. Каже, ух, тишка. Такі гарні кубики виходять, та в нас? Каже, да. Такі. Або дай кусь. О, з такого можемо поставити. Так, класно виходить, так? Дивись, який великий наш замок вийшов, так? Можемо такі. Іде в нас ще такі, пошукай, Рамчик. Давай. Є в нас ще такі штучки. Ось вони, так, Рамчик? Так. А тут таку поміняємо, може би тут все фіолетове. Так, ого. А тут навпаки буде. Та, Рамчик? Йому подобається. Тут
така велика банка буде. І такі дві штучки. Тримайся, замок. Тримайся. Наскі буде високий. Сі-сі-сі-сі. Стоїть. Ще стоїть. Ай, він впаде. Значить, ця балка зайва. Так. Все, нормально все. Зимочка, свинка з нами згодна, так? Не кажеш, що ми з тобою великі молодці, та, Рамчик? Ти особливо молодець. Давай, ми ще таку кажемо, годиночку, не падай. Кажи, ще нам трошки треба з тобою побути. Де наші дитя? Та ти мене вирізаєш. Держиться? Рамчик, ми з тобою ще побудуємо зараз. Ми ж бач, які великі з тобою зробили, так? Давай якийсь будемо ще робити замочок. Не каже, ми вам перетінемо сюди кубики. Ми вам відкинемо Рамчика, я спала, така думала, боже, зараз він тебе плакати буде. Але ні, вони м'які. М'які, так. Слава Богу, в мене були тверді. О, я спеціально ще таку м'якість. О, то правда. Тому що він бере, бросає тут так, не дай Бог. І жує. Каже, що в нас тут було таке? Каже, такий був у нас. Замок, де покататися з линим. Ба-бу! Каже, ба-ба! Все падає. Пух! Та, Рамчик? Давай з тобою ще раз будемо все будувати. Але тако зробимо, щоб всі кубики були тут. Добре, мама? Давай. Так. Наче ми тут маємо такі кубики. Перекидай сюди. Давай тако пух сюди. І тако пау! Тарамчик. Ну нічого, що в нас замок пав. Ми такі давай побудуємо зараз з тобою, Тарамчик. Давай. Кажи. А то ми зробимося з тобою, так? І більше не захочу будувати. Ну, такий в нас ще кубок є один. Повніє меншимося, щоб був в нас різнокольоровий замок. А він такий, типу, видихнув і такий, так, тут у нас такі були трикутнички. З тобою, Рамчик. Де в нас ще дикий трикутничок? Ау, ось ще один. Так, Рамчик? У нас такий з тобою ще кубок. Давай поміняємо таку. Ми ж хочемо, щоб в нас було все різними кольорами, а не одними. Та, Рамчик? Так. Кажи, та-та-та. Так і має бути. Щоб все було різнокольорове, та, Рамчик? Давай, перше будемо ставити.